Польща подає руку Україні, і Польща зробить усе для того, щоб руку Україні подали також інші країни і народи вільного західного світу. Протягнута польська рука – це не питання актуальної політичної кон'юнктури, а нашого розуміння історичних процесів, які заохочують побачити в Україні рівноправного і надзвичайно важливого партнера і сусіда. Сьогодні, коли сини України гинуть на сході своєї держави, захищаючи незалежність, вони також захищають Європу від відродження імперського мислення. Сьогодні ми разом маємо сказати, що не буде стабільної, безпечної Європи, якщо її частиною не стане Україна.